Наші захисники України боронять нині рідну землю і свій народ. На жаль, інколи навіть ціною власного життя. Сміла у суботу, 23 квітня, урочисто попрощалась із земляком, що загинув 17 квітня під час виконання службових обов'язків. Солдат Юрій Орленко був навідником 110-ї окремої механізованої бригади. Російсько-українська війна забирає синів нашої землі. Життя, яке віддав Юрій Миколайович за незалежність, соборність, суверенітет нашої України, це великий подвиг і низький-низький йому уклін. Хочу сказати, що зрозуміло, що нічого не можна зараз вже повернути назад, але завдяки таким героям, як Юрій Миколайович, ми віримо і ми знаємо, що обов'язково буде перемога. Слова скорботи від Черкаської районної військової адміністрації, Черкаської обласної військової адміністрації, від всієї України. Слова вдячності нашому герою, тому що завдяки таким героям, як Юрій, ми сьогодні живемо на мирній черкаській смілянській землі, зокрема в місті Сміла. Слова подяки всім Збройним силам, дійсно герої не вмирають. Завдячуючи цим хлопцям, ми зупинимо агресора найближчим часом. Звісно, не повернути, втрата неоціненна. Це дійсно бойова втрата нашої країни, нашого міста. Тому герої не вмирають, і слава Україні! На урочисте прощання прийшли рідні полеглого воїна, прості сміляни, щоб віддати данину шани захиснику України. Всі разом звершили молитву за упокій душі загиблого. Загинув за батьківщину, не за своє щось особисте, а загинув за наше спільне, за батьківщину, за землю наших батьків. І тому, звичайно, що ми сьогодні зібралися спільно розділити горе цієї родини. Тому що це не тільки горе цієї родини, а це горе нашого суспільства. Відходять від нас найкраще. Ті, які не заховалися, ті, які знають обов'язок захищати свою батьківщину. Важко сьогодні в нашій Україні, але боротьба йде. І багато наших захисників, добрих воїнів, які захищають нашу землю, захищають для того, щоб ми тут, бачимо, на цій землі, в Смілі чи в Черкаській області, ми живемо спокійно. Ми можемо ходити і працювати, трудитись завдяки таким воїнам, які вже сьогодні віддали своє життя. Ми маємо подякувати і тим, які стоять там на сході і боронять нашу землю. Кожного разу, прощаючись із полеглими воїнами, всі моляться, щоб ця війна якнайшвидше скінчилась. Ворог має піти з нашої землі, і всі захисники повернуться додому з перемогою. Ці людські жертви не мають бути марними. Слава нашим героям-захисникам! Вони назавжди у нашій пам'яті.